вона тепла, як тільки котельня включиться, вона подасть тепло на цю будівлю. Для того, щоб дітям було комфортно гратися, тут є тепла підлога. Всі ці вимоги передбачені законодавством діючим України, і вони були виконані. Також в дитячому садку у всіх групах встановлені вентиляційні установки. Вона сама захована в цьому прямокутнику білому. Пульт керування її знаходиться вон там на стіні, її можна вімкнути. Що робить ця вентиляційна установка? Згідно вимог діючого законодавства, санітарних норм, в дитячому садку проводиться провітрювання. Перед іграми дітей, перед сном кімнати провітрюються, їх там багато є режимів, але для цього що робиться у нас? Просто банально відкривається вікно. Відповідно, холодне повітря взимку заходить буде в будівлю. Ця установка бере повітря з зовні будівлі і нагріває його зустрічним рухом без переміщення через теплообмінник внутрішній. І тому температура повітря, яке заходить всередину будівлі, взимку буде вже не мінус 20, наприклад, якщо температура є, а воно буде підігріти вихідні температури, і його температура десь близько плюс 5. Відповідно, тепла радіатори на підігрів внутрішньої температури витратять менше. Дітям повинно бути комфортніше тут знаходитися. Це є не новітньою якоюсь технологією експериментальною на сьогодні. Такі системи змонтовані є вже в межах і проєкту Комдепу Жовкві, я в дитячому садку теж точно знаю. Вони вже є в їх досвід використання, і вони призводять до великої економії теплових ресурсів. Для прикладу вам розкажу, що утеплена будівля, коли замінені вікна утеплення будівля, вона вже більше 50% тепла втрачає просто на провітрювання. І тому наступним шляхом по всіх будівлях, які термомодернізовані, буде влаштування сучасної системи вентиляції.